Лін працює в офісі, що неподалік. Тепер замість автомобільної стоянки під її вікнами – вуличні меблі і тренажер для рівноваги. Це комфортно. Ти можеш розслабитися протягом тижня, сісти, випити каву, і автівки не їздитимуть довкола тебе. Це точно краще. Безкоштовний вай-фай, розетки для зарядки гаджетів, клумби. Замість лавок – цілі лежаки. Раніше тут також була автомобільна стоянка. Тепер острівець для відпочинку пішоходів та велосипедистів. Торік муніципалітет Осло ухвалив рішення про ліквідацію 700 паркомісць у центрі столиці. Вже ліквідували половину. Щоб не бути мішенню для нарікань і показати приклад іншим, міські чиновники розпочали з себе. Площу перед муніципалітетом Осло закрили для автомобілів, ліквідували усі паркомісця, на їхньому місці облаштували зони для відпочинку і дозвілля. Політичний радник партії «Зелених», співробітниця транспортного департаменту мерії Сірін Хелвін Став приїздить на роботу ровером. Партія «Зелених» – ініціатор ліквідації паркомісць в Осло. Мета – зменшити кількість викидів, які продукує транспорт. Ще один аргумент – стрімке зростання населення. Що більше людей, то більше простору вони потребують. Зменшити трафік у центрі – це не нова ідея. Про це говорили постійно. Але ніхто нічого не робив. Коли ми закрили цю вулицю для машин, тут з'явилося дуже багато людей. Раніше у центрі було більше машин, ніж людей. Ми хочемо це змінити, хочемо, щоб тут було більше простору для дітей, для родин, для спілкування. Про намір очистити центр від машин чиновники заявили одразу після муніципальних виборів у 2015-му. Більшість столичних жителів, як Андреа та Уда, дії мерії підтримують. У мене четверо дітей, і я всюди встигаю без автівки. Громадський транспорт працює якісно. Якщо нам треба кудись поїхати за місто, ми орендуємо авто. Однак люди, що живуть у передмісті, ініціативу не вітають. Паал – один із тих, хто виступає категорично проти. Він живе у 30 кілометрах від Осло. До столиці їздить майже щодня. Не всі люди живуть близько до зупинок громадського транспорту. А якщо в тебе декілька дітей, їх треба завести в школу чи дитсадок, доведеться витратити купу часу. Або ж ви маєте скористатися підземною приватною стоянкою поруч із центром. Але це дуже-дуже дорого. Невдоволених мінімум 30 тисяч, каже Паал. Це лише ті, що об'єдналися в окрему групу у соцмережі. Рішення, що задовольнить обидві сторони, поки що немає. У мерії стоять на своєму. Радять лишати авто далеко за межами центру і пересідати на громадський транспорт або велосипеди. А цю автостоянку ми перетворили на стоянку для велосипедів. Тут можна лишати великі транспортні велосипеди, якщо хтось приїхав за покупками. Тут ви можете полагодити велосипед чи підкачати колесо.